Доброго вечора. В ефірі на Суспільному інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. Від сьогодні у Хмельницькому посилили обмеження перебування на вулиці під час карантину. На Хмельниччині хочуть виселити двох заробітчан з села в Городоцькому районі. Від екскурсії онлайн до челенджів Хмельницький обласний художній музей показав, як працює під час карантину. У Хмельницькому від сьогодні закрили дитячі та спортивні майданчики, заборонили прогулянки у парках і скверах та ігри на вулиці дітей без нагляду дорослих. Таке рішення прийняв оперативний штаб з надзвичайних ситуацій у місті Хмельницькому. Які ще нові карантинні обмеження додалися до вже діючих в обласному центрі, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Хмельничанка Ірина Степко у масці. Жінка йде додому через парк культури і відпочинку імені Михайла Чекмана, аби скоротити шлях. Рішення про закриття дитячих майданчиків під час карантину вважає правильним. Щоб менше скупження людей було, адже в парку зараз гарна погода, стараються всі вийти погуляти, я вірю, важко вдома сидіти. Але є справи, я, наприклад, сугубо пройти, щоб мені швидше було, якби я прямую додому, тому що зараз потрібно сидіти вдома. Чим довше ми будемо гуляти, тим довше ми будемо сидіти на карантині. Тому я прислуховуюсь і раджу всім прислухатися до цієї ситуації, скажімо так, і просто сидіти вдома. У центральному парку Хмельницького відпочиваючих небагато. На майданчиках розвішані попереджувальні написи про заборону користування та відвідування. Такі додаткові обмеження ввів Хмельницький оперативний штаб з надзвичайних ситуацій, каже хмельницький міський голова Олександр Сумчишин через ігнорування жителями міста карантину. Встановлено обмеження для пересування людей вулицями. Рішенням оперативного штабу визначено дві особи, які можуть пересувати вулицями, якщо це не одна сім'я. Заборонено виходити на вулицю самостійно дітям до 14 років, ну і дітям від 14 до 18 років без дозволу опікуна або батьків. Ввечері фактично ці рішення наші були підтверджені постановою Кабінету міністрів. Олександр Семчишин додає, міське управління житлово-комунального господарства має обмежити доступ жителів міста до ігрових та зон відпочинку обласного центру. Сигнальні стрічки, де є доїзд до майданчиків, до парків, скверів, закрити шлагбауми, закрити ворота, де вони є, поставити будь-які обмежувальні знаки, інформаційні таблички, тому що порушення цих рішень несе за собою адміністративну відповідальність по статті 44-3 Кодексу про адмінправопорушення і передбачає штрафи від 17 до 34 тисяч для фізичних осіб. Ну, ми людей повідомляємо, що вони такий спосіб, порушуючи карантин, наражають себе на дуже великі неприємності. У мікрорайоні Дубове вже закриті 4 загороджені спортивні майданчики, розповідає директор комунального підприємства управляючої муніципальної компанії Дубове Олександр Забурмака. Я хочу людям сказати, хай вибачають за незручності, що є в нас така ситуація, але ми мусимо позакривати спортивні майданчики. Ми вже їх закрили 4 штуки по ОМК Дубове. На всіх дитячих майданчиках розвішені об'явки, де написано, що в зв'язку з епідемією заборонено використання дитячих майданчиків. Комунальними підприємствами закриваються всі спортивні майданчики, які мають огорожу. На всіх них будуть повішені замки і всі фіртки будуть закриті. Це понад 10 спортивних майданчиків на території міста. Також аналогічна робота проводитиметься і школами на тих майданчиках спортивних, які були збудовані в минулі роки. За словами Василя Новачка, окремо наразі проводиться робота комунальними підприємствами «Парки і сквери» і комунальним підприємством «Зеленбуд» по обмеженню заїзду до парків міста Хмельницького і по інформуванню мешканців щодо того, що відпочивати у парках заборонено. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, від сьогодні, 2 квітня, посилюються карантинні заходи у Хмельницькому. За словами міського голови Олександра Семчишина, таке рішення було прийнято через ігнорування обмежувальних заходів, які діяли з початку карантину. Отож, сьогодні і до кінця карантину забороняється відвідувати дитячі та спортивні майданчики. Забороняється перебувати в місцях відпочинку на вулицях, в парках, скверах міста груп більше 2 осіб, якщо це не сім'я, не працівники комунальних чи ремонтних бригад, правоохоронці чи працівники місцевого самоврядування. Забороняється дітям до 14 років перебувати на вулиці без супроводу дорослих, дітям 14-18 років без відома батьків чи опікунів. Посилюються патрулі у місті із залученням Національної гвардії України.
24 особи, які контактували з хворим на коронавірус, шепетівчаними встановили. Про це під час брифінгу розповіла заступниця голови Хмельницької облдержадміністрації Оксана Ситницька. За її словами, троє лікарів, які також контактували з хворим на самоізоляції в Шепетівці. Щодо того, яка кількість обстежена по Шепетівці, чітко сказати не можу, але на сьогоднішній день, от саме вчора, лабораторним центром Хмельницької області проведено 20 дослідження щодо 21 особи. Очевидно, що і певна кількість осіб є серед жителів Шепетівки, тому що вони також були дослідження, якщо це стосується медичних працівників. Щодо інших контактних осіб, які були встановлені в ході опрацювання відповідно кожного з пацієнтів, яких вже підтверджено коронавірус, то ще раз наголошую, контактні особи не піддаються перевірці шляхом лабораторного дослідження біоматеріалів, якщо у них немає ознак захворювання. Нагадаю, діагноз COVID-19 працівнику Шепетівського депо підтвердили 31 березня. Зараз, за словами Оксани Ситницької, його стан лікарі оцінюють як важкий. Чоловік перебуває на лікуванні у Шепетівській центральній районній лікарні. Його транспортування у Хмельницьку інфекційну лікарню наразі неможливе. У Хмельницькій області лабораторно підтверджено COVID-19 у 51-річної жінки, яка працює медиком у Хмельницькому військовому госпіталі. У жінки стан середньої важкості, є пневмонія. Працівник Збройних сил України, лікарка Хмельницького військового госпіталю з кінця березня поточного року знаходилась на амбулаторному лікуванні з приводу ГРЗ. 1 квітня після погіршення стану госпіталізована до Хмельницької інфекційної лікарні з діагнозом пневмонія. Того ж дня методом ПЛР діагностовано захворювання на гостру респіраторну хворобу, спричинену коронавірусом типу COVID-19. Хвора отримує лікування згідно протоколів МОЗ України. Стан здоров'я задовільний, йдеться у повідомленні командування медичних сил Збройних сил України. Цю інформацію Суспільному підтвердив начальник оперативного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації Юрій Корева. Наразі у госпіталі визначено коло контактних осіб. Це 10 військовослужбовців, додають у командування медичних сил. Сьогодні заплановано їх лабораторне підтвердження методом ПЛР. Нагадаємо, учора у Хмельницькому діагностували коронавірус COVID-19 у лікаря-реаніматолога однієї із лікарень обласного центру. За сумісництвом чоловік працював у Хмельницькому військовому госпіталі. Загалом на цей час у Хмельницькій області 10 офіційно лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. Такі дані наводить обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. За словами головної лікарки Хмельницької інфекційної лікарні Оксани Підук, вчора ПЛР-тест показав негативний результат у 29-річної дівчини з Хмельницького, першої в області, у кого діагностували коронавірус. Через два дні, додає лікарка, зроблять повторний аналіз, і якщо знову буде негативний результат, її випишуть з лікарні. За останніми офіційними даними Центру громадського здоров'я 2 квітня в Україні 804 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, з них 20 летальних. Загалом 13 людей вже одужали. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу в організмі. За добу було підтверджено 135 нових випадків. Дослідження проводилося вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Всього з початку року Центр громадського здоров'я України отримав 3834 підозри на нову коронавірусну інфекцію. На цій карті ви бачите області, де є підтверджені випадки захворювання. Найбільше їх нині у Києві, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. У селі Кунів Городоцького району селяни хочуть, аби межі населеного пункту покинули двоє заробітчан, які тут розмістилися на самоізоляцію. Про це розповів Суспільному хмельничанин Роман Тесля разом із своїм другом, котрі 28 березня повернулися із заробітків у Польщі. На кордоні чоловіки підписали умову щодо своєї самоізоляції на 14 днів. Місцем ізоляції, розповідає Роман, обрали село на Городоччині, де у його родини залишилася стара хата. Утім, за словами Романа, на місцеві мешканці, дізнавшись про чужинців, що приїхали до них з-за кордону, на карантин зажадали від місцевої влади та поліції виселити їх із села. Подробиці конфлікту знає наша кореспондентка Неля Шпулак.
Повертаючись з Польщі, вирішили з другом їхати на самоізоляцію в село. Перечекати 14 днів хотіли в хаті серед порожніх сусідських будинків, розповідає Роман Тесля. Додає, в Хмельницькому в чоловіків у квартирах залишилися дружини та діти. Поїхали ми до села нашого, скажімо так, до місця перебування. Це є батьківщина мого тестя покійного. Зустрів нас вулиці голова сільської ради своїм автомобілем. Перешкоджав заїхати, ну, почав в грубій формі з нами, скажімо так, спілкуватися. Вимагав, щоб ми йому написали точно такий самий папір, як ми писали на кордоні. Так, щоб не загострювати конфлікт, ми йому написали так само, без проблем, він від'їхав, ми заїхали. Перший день у нас був спокій. На третій день приїхала поліція з головою і почали нам, ну, скажімо так, не в гарному тоні теж до нас спілкуватися, почали погрожувати протоколами. Бо хтось десь там, хтось в селі повідомив, що ми десь по селі ходили, хліб купляли. Це абсурд. Бо нас харчів вистачає, напевно, на місяць. Жителька села Кунів Ніна Бойко каже, що до хлопців претензій немає. Говорить, що чоловіки далі свого подвір'я нікуди не ходять. Позвонила мама одного з цих хлопців, каже, що ви не переживайте, до вас їдуть хлопці, їм 2 неділі треба тут побути. Якщо маєте, то занесіть там з відро барболь. Ми з чоловіком зібрали, які мали продукти, що там, що ми собі задумали. Ми занесли і їм там під дверима поставили. Все. Потім хлопці приїхали, вони до нас діла не мають, ми до них не маємо. Нікуди вони не ходять, тільки сидять всі. Вони якби ходили, то я би перша била тривогу через те, що це біля мене. Люди в селі бояться коронавірусу, якого заробітчани з-за кордону можуть привезти, каже місцева поштарка Галина Ясінська. Додає, ці двоє не тутешні, живуть без прописки, тому й люди проти. Вони були в Польщі на заробітках, а тепер він до своїм другом приїхав. І все, і тут собі живуть. Ми визивали поліцію, і приїжджав Майко. Він приїжджав, і їм предупреждення теж дали вони, щоб вони не виходили. Бо каже, щоб їх зовсім, то нема права, щоб їх зовсім ніби звідси виселити. Так як вони приписки не мають. І таке. Селяни одразу почали бити на сполох, що до нас їдуть якісь люди на ізоляцію, розповідає голова Хобтинецької сільради Олександр Майко. Додає, довелося зустрічати чоловіків та брати у них заяву щодо самоізоляції. Людей хвилює це те, що чужі люди. Один зять покійної бабці, а другий його товариш. Ну, але по закону вони нічого не нарушують, не мають права, бо йде самоізолюватися. Після приїзду Романа Теслі та його товариша у село на самоізоляцію їх оглянула місцева фельдшерка. Каже, чоловіки здорові. А відхилень ніяких не забачила, бо якби щось в мене якісь сумніви були, то я би вже ходила, контроль вела, а так ніби нормально вони. Переносять нормально все. У Городоцькому районі на контролі поліції перебуває 63 особи, які повернулися з-за кордону і мають бути на самоізоляції, каже заступник начальника Городоцького відділу поліції Анатолій Угляр. З ними проводиться роз'яснювальна робота щодо дотримання ними самоізоляції. На території району порушень самоізоляції не відбулося. Разом з тим, 30 березня до Городоцького відділу поліції надійшла інформація про те, що 2 особи, які зобов'язані знаходитись на самоізоляції, порушують правила карантину. Виїздом групи реагування патрульної поліції на місці події дана інформація не знайшла свого підтвердження. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Особи, які мають перебувати на самоізоляції, вносяться до спеціальної поліцейської бази. Їх відвідуватимуть за місцем проживання, виявлятимуть при перевірці документів у публічних місцях та під час контролю за додержанням правил дорожнього руху, розповідає заступник начальника головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Валентин Білянський. На сьогоднішній день нам з Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України надсилаються списки. Відповідно до зазначених списків ми вносимо цих осіб до нашої бази даних. Якщо буде встановлено, що особа повинна знаходитись на самоізоляції, будуть відповідно вживатися міри відповідно до діючого законодавства. На сьогоднішній день це стаття 44 зі значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І санкція зазначеної статті складає від 17 до 34 тисяч гривень. За словами Валентина Білянського, наразі до списків внесено інформацію щодо понад 1200 осіб на Хмельниччині, які мають знаходитися на самоізоляції. Додає, база буде і надалі поповнюватися інформацією від медиків та прикордонників.
Формування оцих списків також здійснюється і за інформацією поліцейських в цій громаді. Так, громади надають, що певні громадяни протягом останнього тижня, наприклад, повернулись з-за кордону. Ну, але в списках їх, наприклад, немає. Тоді ми самостійно здійснюємо відвідування разом з медичним працівником, виноситься відповідне попередження про необхідні самоізоляції і так само ставиться на відповідний облік протягом цих двох тижнів. За словами начальниці відділу комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інни Глеги, на сьогодні складено протокол за недотримання правил карантину на 24-річного хмельничанина, котрий кілька днів тому повернувся з Чехії і під час перетину кордону підписав угоду про самоізоляцію. Ми продовжуємо цикл сюжетів «Карантин. Життя в режимі онлайн». Від екскурсій онлайн до челенджів підготував Хмельницький обласний художній музей під час карантину. Як відволіктися від вірусних новин у музейній колекції, знає Наталія Паляниця. У виставкових залах Хмельницького обласного художнього музею порожньо та тихо. Музей на карантині. Це не привід для тримання експонатів у сховищах, каже директорка Ольга Долінська. Музей володіє надзвичайно великим скарбом. Це близько 7 тисяч експонатів. І це власність народу України. Тому ми не маємо права зупиняти роботу і ми продовжимо її онлайн. Наразі таких віртуальних проєктів декілька. Віртуальний проєкт «Музей на карантині. Заражаємося мистецтвом» включає в себе серію онлайн-екскурсій діючими експозиціями нашого музею. А ще один проєкт, який ми започаткували, це онлайн-мистецькі уроки. Вітаємо! Віртуальний мистецький проєкт Хмельницького обласного художнього музею «Корисний карантин» продовжується. Молодший науковий співробітник музею Кирило Фільчаков розповів, що наразі записує відеоурок «102-га річниця битви під Крутами. Історія та мистецтво». Ми проводимо мистецький урок по Крутам не тільки у січні, а й протягом, можна сказати, року. І зараз його пишемо саме через це, щоб люди знали свою історію, справжню історію, а не вигадану ким-то або перекручену. І щоб підняти патріотичний дух. От такі іграшки в національних костюмах створює наша хмельницька майстриня Галина Напіткіна. Усі мистецькі уроки ґрунтуються на експонатах з фондів музею. На карантині музейники не полишають і свою молодшу аудиторію. І також записують для них онлайн-уроки, аби було із радістю, і з користю, розповідає завідувачка науково-просвітницького відділу Світлана Шемчук. Сьогодні ми будемо намагатися відсняти мистецький урок, який називається «Тваринка-веселинка. Українська народна іграшка». Мистецькі уроки у нас поділяються на лекційний варіант і уроки з практичною роботою дітей. В даному випадку в онлайн-режимі вони можуть працювати разом зі мною. Це саме мистецький урок, тобто заняття, де діти і дивляться, і чують, і в той же час можуть практично попрацювати. Директорка музею Ольга Долінська додає, що не очікувала на ажіотаж, який виник у Фейсбуці та на Ютуб-каналі музею серед тих, хто долучився до челенджу «Мистецтво вдома», який хмельницькі музейники підхопили у своїх колег з Пінчук арт-центру. Ми запропонували обрати одну із 60 робіт із нашої колекції і відтворити її, використовуючи власну фантазію, використовуючи підручні засоби, використовуючи, можливо, тварин або своїх родичів. Це дуже приємний час і зі своїми рідними ви можете провести вдома, а також творчо і мистецьки підійти до проведення карантину. Сьогодні Хмельницький обласний художній музей запустив ще один новий челендж креативних індустрій «Арт-ізоляція». Про це розповіла старша наукова співробітниця Ольга Нікітіна. Ми запускаємо новий челендж, він називається «Арт-ізоляція», і ми звертаємося в першу чергу до наших волонтерів, нашої такої дуже міцної підтримки, артистів, так, митців, співаків, художників, навіть креативних майстрів краси. Для чого? Для того, щоб вони показали, як вони проводять цей вимушений карантин вдома, самоізоляція, чим надихаються, чи створюють нові роботи, чи період коронавірусу він буде відображений і з мистецької точки зору. Ми дуже одне за одним скучаємо і хочемо, щоб мистецтво мало такий тісний зв'язок, навіть якщо ми не можемо бачитися особисто. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього дня. Побачимось.